В Одеській юридичній академії на базі факультету цивільної та господарської юстиції пройшла ювілейна вже 15-та науково-практична конференція «Сучасна цивілістика». Традиційному заходу не став на заваді і карантин. Майже 300 учасників долучилися до конференції в дистанційному режимі. Важливо зазначити, що серед них були і представники провідних правових шкіл Польщі, Чехії та Литви, підтверджуючи не тільки міжнародний статус конференції, а й її значимість для розвитку європейської юриспруденції. По ініціативі президента університету Сергія Васильевича Кивалова, у нас сегодня проходит 15-я юбилейная цивилистическая конференция «15 лет научных свершений». Конференция сегодня первая, которая проходит в онлайн-режиме. У нас издан сборник более 700 страниц, у нас 248 человек-участников конференции, у нас сегодня работает 5 секций. Кожен зі студентів взяв участь у дебатах, аби визначити найкращого знавця галузей цивільного права. Серед відзнак та призів – грамоти, пауербенки та електронні книги. Студенти кажуть, що така конференція – краща нагода продемонструвати свої знання та дізнатися актуальні тенденції розвитку науки. Студенти мають право писати тези, вони мають право участвувати. Во время дискусії, як нам всім відомо, рождається істина. Тобто, во время цієї конференції необхідно полезні для общого розвитку не тільки студентів, але й преподавателів, діючих юристів. Організатори поставилися серйозно і до технічної складової заходу. Працював спеціальний координаційний центр, де впорядковувалися усі секції за темами, а учасники конференції могли легко їх знайти. Крім того, ретельну перевірку проходили усі наукові роботи, які подавалися учасниками. Наша робоча група займалася збором тезисів, перевіркою, прежде всего, на антиплагіат. У нас в академії строго борються з тим, щоб всі соблюдали академічну доброчесність і не допускались ни одни тезисы с наличием плагиата к печати, то есть мы это проверяли, все научные руководители, в чьих тезисах был плагиат, мы им об этом сообщали, решали эту проблему. Также мы, собственно, работали с издательством для того, чтобы у нас получилось напечатать сборник. Одеська юракадемія завжди впроваджує сучасні тенденції та провідні світові технології. Тож онлайн-режим конференції не став несподіванкою і забезпечив повноцінне проведення важливого науково-практичного заходу. Організатори та учасники конференції впевнені, що її результати стануть основою для якісних змін та адаптації законодавства до викликів сьогодення.